Іноді здається, що в житті не вистачає щастя, ну а настрій на днях закінчився. Скоріш за все, причина в низькому рівні амінокислот щастя, які відповідають за емоційний стан та гарний настрій. Superia Jazz – вітамінна хвиля позитивного настрою. Superia Jazz сприяє відновленню балансу амінокислот, які заряджають позитивом на клітинному рівні. І ти відчуєш – життя класна штука. Superia Jazz – вітаміни для супернастрою.